А для героїв наступного нашого сюжету – найкраща нагорода – кохання. Та присвятили вони життя не лише один одному, а й Збройним силам України. Подружжя Гарбуз розділило на двох зо два десятки років служби. Ірина та Антон зізнаються, це тільки зміцнило їхні стосунки. Про секрети сімейного щастя від подружжя військових – далі у випуску. Вона – помічниця командира справової роботи, він – заступник начальника штабу військової частини А-13-14. На двох у родини 16 років сімейного життя, троє донечок та понад 20 років служби у Збройних силах України. А почалася історія кохання ще задовго до того, як подружжя стало на військову стежину. З чоловіком знайомство саме було банальне, тому що познайомили нас батьки. Мої батьки почали товаришувати з батьками чоловіка, ну і потім вже познайомили нас, і ну, так все і почалася наша історія одразу. Ну, це, мабуть, було кохання з першого погляду. Це доля, мабуть, якась. Ми, починаючи з 2003 року, разом і по сей день разом завжди діточки, троє гарних дівчаток. Антон вже з дитинства знав, ким стане. Виховуючись у родині військових, про іншу професію і не мріяв. Їздив з батьками, точніше, по різним гарнізонам ще колишнього Радянського Союзу, потім вже при Незалежній Україні. Ну і, мабуть, враховуючи той факт, що виріс в цьому середовищі, тому і вирішив, свідомо вирішив піти до лав Збройних сил України. Було важко, було різні були моменти в житті, але ніколи думки про те, що треба завершувати службу, йти кудись не було. Це, мабуть, зрада, я вважаю. А от Ірина до військових лав прийшла пізніше. Маючи юридичну освіту, у 2015-му вирішила застосовувати свої знання у ЗСУ. Та військова робота з притаманною їй стриманістю ніяк не позначилася на тендітній та ніжній Ірині. Навпаки, сімейні стосунки тільки зміцнило. Коли в повсякденному житті після роботи вдома з дітьми, то, звісно, стараєшся бути в першу чергу мамою доброю, там, люблячою дружиною, намагаєшся переключатися. Ну, ми з дітьми дуже лагідно спілкуємося з чоловіком. Нема такого, що там намагаємося службові моменти додому не нести, проблеми якісь. Обоє чекають закінчення робочого дня, аби скоріше зустрітися, зняти військову форму та перетворитися у звичайну сімейну пару. На запитання, хто в родині головний, відповідають одностайно. Ми рівні, і тому у нас все добре. Я вважаю, що рівні. Намагаємося підтримувати, вступати там, де можливо. Найважливіше – підтримувати і бути разом. Якщо немає тилу, крепкого тилу, який підтримує цей сімейний очаг, так би мовити, тому не буде нічого. І хоча цьогоріч до Дня захисника додали ще й захисниць, для родини Гарбуз нічого не змінилося. За традицією відзначають його разом, незалежно від назви свята. Дар'я Пшнич, Арман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».